Вітаю на уроці фізики! З вами учитель Сергій Петрович, і ми продовжуємо опановувати фізичні закони та явища. На попередньому уроці ми з'ясували питання, пов'язані із законом збереження і перетворення механічної енергії. А сьогодні поговоримо про прості механізми та умови рівноваги тіл. Чи можна зрушити з місця Землю? Видатний давньогрецький вчений Архімед понад 2000 років тому сказав приблизно так: Дайте мені точку опори, і я зможу перемістити земну кулю. Малюнок на екрані. Чи справді це можливо? Цікаво? Гайда навчатись! Шановні учні та учениці, з'ясуймо, які пристрої називають простими механізмами. Згідно з ілюстрацією на екрані, до простих механізмів можна віднести важіль та його різновиди блок, коловорот, колесо, похилу площину і її різновиди клин, гвинт та інші. Блок схему різновидів простих механізмів ви можете знайти в конспекті до уроку. До вашої уваги анімація архімедів. — гвинт. Інша назва даного пристрою гвинтовий насос. Він складається із простих механізмів. Зокрема, основна його частина це різновид похилої площини, гвинт. Даний пристрій використовували для підйому води ще в III столітті до нашої ери. Він мав спіральний гвинт і циліндричний корпус. Вал був розміщений під кутом до поверхні води та обертався руками. Під час обертання гвинтова поверхня вала переміщала воду по трубі до її верхнього краю. Потім вода виливалась із корпусу. Цей пристрій використовували для зрошення земель, викачування води з шахт або для наповнення водосховищ. Найпростішим механізмом, за допомогою якого можна підняти важкі предмети, є важіль. Насправді дуже багато предметів, які ми зазвичай використовуємо, містять важіль. Їх приклади на екрані: це ножиці, плоскогубці, терези, пристрій для лущення горіхів та інші. Отже, важіль це тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої осі, осі обертання. На екрані зображено важіль d1 і d2 це плечі важеля. Якщо d1 і d2 нерівні, то важіль називають нерівноплечим. Якщо ж d1 дорівнює d2, важіль рівноплечий. Приклад рівноплечого важеля терези. Нерівноплечого ріжковий ключ, зображення на екрані. Колесо це частина механізму чи пристрою у вигляді кола зі спицями або диска, що обертається навколо осі. Приклад на екрані. Колесо вважається простим механізмом, коли воно насаджене на фіксовану або рухому вісь, яка проходить через його центр. Це також одна з основних деталей простого механізму коловорота, який перетворює обертальний рух у поступальний і навпаки. Зображення коловорота на екрані. Винайшли колесо близько 6 тисяч років тому і широко використовують у господарстві. Відомі, зокрема, середньовічні сирійські водяні колеса, анімація. На екрані. За допомогою цих пристроїв доставляли воду у віддалені райони. Колесо є майже у всіх транспортних засобах: автомобілях, поїздах, велосипедах, самокатах, кінних возах, а також як шасі у літаках, вертольотах тощо. Приклад використання колеса в мотоциклі. Зображений в анімації на екрані. Майте на увазі, що жоден із простих механізмів не дає виграшу у роботі. У скільки разів виграємо в силі, у стільки разів програємо у відстані. Це твердження називають золотим правилом механіки. Щоб підняти вантаж на висоту H, потрібно виконати корисну роботу. А з індексом К дорівнює П помножити на H, dp – вага тіла. При цьому повна робота, тобто робота, яку витрачено на підйом вантажу на висоту H, обчислюється за формулою. А з індексом повна дорівнює F помножити на H. F – сила, яку необхідно застосувати. Щоб підняти тіло. Оскільки частина повної роботи витрачається на протидію силі тертя, то корисна робота, яку виконують за допомогою будь-якого механізму, завжди менша за повну роботу, А з індексом К менша за А з індексом повна. Коефіцієнт корисної дії простого механізму це фізична величина яка характеризує механізм і дорівнює відношенню корисної роботи до повної. Коефіцієнт корисної дії позначають літерою грецького алфавіту ета. Досить часто коефіцієнт корисної дії подають у відсотках ета дорівнює. А з індексом К поділити на А з індексом повна помножити на 100%. Коефіцієнт корисної дії будь-якого простого механізму завжди менший, ніж 100%. Важливе місце у вивченні простих механізмів належить питанню умови рівноваги тіл. Рівновага механічної системи це стан, у якому всі точки механічної системи перебувають у спокої щодо зазначеної системи вітрів. Скориставшись інформацією, яку ми вивчили на сьогоднішньому уроці, виконаємо досліди, у яких спробуємо досягти рівноваги заздалегідь обраних тіл. Нам знадобляться картоплина, дві виделки і шпажка. Якщо покласти картоплину на кінчик шпажки, то дуже важко втримати в рівновазі картоплину. Вона буде завжди падати. Далі візьмімо дві веделки і приєднаємо їх до картоплини одна навпроти одної. Потім помістимо картоплину на кінчик шпажки. Система буде перебувати у рівновазі, як показано на екрані. Для проведення наступного досліду нам знадобляться корок, у який вставлено сірник, і дві виделки. До корка закріплюємо дві виделки, одна навпроти одної. Поміщаємо цю систему на кришку пляшки. Створена нами система не впаде. Навіть більше, вона може обертатися. На кришці пляшки навколо осі. Проведімо ще один дослід для демонстрації рівноваги тіл. Беремо молоток, до якого гумками прикріпили лінійку. Відтягуємо один кінець лінійки і кладемо її на край конструкції. Важкий молоток не впаде на землю. Тому що створена нами система перебуває у рівновазі. Як ви гадаєте, чому тіла не падали у наших дослідах? Які сили і як діяли на тіла? Чи можна вважати молоток в останньому досліді? важелем? Спробуйте обҐрунтувати відповіді на ці питання у телеграм-каналі Фізика 7. Шановні учні та учениці, ще багато цікавого та корисного вас чекає у конспекті до уроку. Також перевірте свої знання, виконавши тестове завдання. За словами великого українського письменника Івана Франка, лиш праця світ таким, як є, створила. Лиш в праці варто і для праці жить. Тож я вам бажаю знайти ту працю. Яку приємно і легко виконувати особисто вам. Тоді ви зможете по-справжньому реалізуватись в обраній професії, отримувати задоволення від життя. А щасливі люди завжди є корисними для суспільства. Хай вам щастить!